Ну, щоб легше вам було розрізняти бійців Данила Самсоненко з татуюванням на лівому плечі. Ну, а його візаві з Молдови. Яскраво червона. В шортах. Ну, от ми поговорили вже про рекорд українця, що стосується про Алекса Леха, то останні два поєдинки він провів в цьому ж році. Перший бій в березні, він поступився больовим на лікоть. Другий свій бій, який відбувався в рамках турніру World WFC Warriors Honor 3 в літку, він здолав Коте Шаноя рішенням суддів. Одноголосне рішення суддів тоді було на користь спортсмена з Молдови. Самсоненко розмашисто діє, непогано передньою рукою. Попрацював на зближенні, викинув джеб і досить жорсткі, важкі такі стопінги відчув на собі. Олег спробував реваншуватися, розмашисто пробуває, але це вглок українець бачить. Ну, з перших секунд стає зрозумів, що безкомпромісний буде поєдинок. Проходить в ноги Самсоненко, не дуже вдало, відразу ліктям працює Олег. Рефері робить зауваження. Не можна в змішаних єдиноборствах працювати ліктями, рублячими ударами згори вниз. Це от одне з небагатьох обмежень. Є, звичайно, ще є ряд інших. Не можна бити в голову суперника, якщо той лежить на канвасі, а ти стоїш. Ну і, звичайно, не можна відкритою рукавичкою пробувати, аби не травмувати очі суперника. Кожен удар Олег вкладається, поки що лише розсікає повітря, ну, причому з таким замахом, що перший ряд може і застудитися навколо октагона. Треба зібраніше діяти. Знову удар справа, тут вже по захисту, по блоку Самсоненка. Українець взяв паузу, дає можливість попрацювати. Зараз пішов з серії ударів. І прохід в ноги. Ну що, вийде тейкдаун? Ні. Гарно захищається Олег. Ще одна спроба від українця. Тут треба втримати. Ні. Олександр Олег дуже непогано бореться. Можна зробити висновки з двох таких епізодів. З двох спроб Самсоненко перевести бій в партер. Зараз змушений проковтувати багато ударів і спроба взяти на гільйотину ще українця. Ну і дуже скрутна зараз ситуація у Самсоненка. Вириває шию. Ну і що? Що зараз запропонує? І заходить за спину. Чи є час, чи є хвилина, треба захопити шию Олександра Леха. Так, вдається, ну і треба дотискати. І розгорнув суперника. Так, що ж там рефері дивиться? Капітулює Олександр Лех і здобуває перемогу. Наш з вами співвітчизник Данил Самсоненко записує третю перемогу до свого послужного списку. Ну і дуже яскраво видно на обличчі вже і розсічення отримав Самсоненко. Що ж, вітаємо його з дуже яскравою і бажаною перемогою. Першого раунду переміг Данило Самсоненко. Yeah.
Бачимо, яким чином проходив ноги. Передньою рукою демонстрував всім своїм виглядом, що буде пробувати джеб. І далі нирок в ноги виконав Самсоненко. Ось така боротьба. Треба і значити, що Олександр Лех дуже і дуже непогано боровся, але віддав спину. Ну і цією основною і фатальною, як вже потім з'ясувалось, помилкою скористався Самсоненко. І дуже впевнено